Морські походи Сагайдачного – серія морських походів війська Запорізького проти Османської імперії та Кримського ханства, основною метою яких було звільнення полонених побратимів, яких мусульманські народи продавали у рабство. Козаки дуже ретельно готувалися до морських походів. Окрім зброї та військових припасів, запорожці запасалися одягом і харчами. Суворо заборонялося брати алкогольні напої, а за порушення цього закону винуватого карали смертю, п'яницю викидали за борт.